У Хуцькому Драгові обікрали греко-католицький храм апостолів Петра і Павла. Інцидент трапився уночі з 27 на 28 лютого. Оскільки церква знаходиться неподалік сільської ради, де встановлена камера відеоспостереження, вдалося з'ясувати навіть години, коли було скоєно злочин, та побачити осіб, які його вчинили. Можна з камери побачити, що як вони в 00:10 зайшли, і десь приблизно 18 хвилин їх не видно, чи виходять. І через 18 хвилин вони виходять тою дорогою, куди ж заходили, тою і виходять. Настоятель додає, на камері видно, що двоє зловмисників вели себе доволі спокійно. І перед тим, як вже відходили взагалі з центральної вулиці, то викинули в сторону камери пляшку з-під олії, яка йде до лампад, що в церкві використовують. Потім ми точно побачили, що то ті двоє. Облич камера не зафіксувала, однак цілком ймовірно, що крадії молоді особи, адже вправно перелізли огорожу храму. Також є припущення, що спочатку вони намагалися проникнути всередину приміщення через бокові двері, бо ці двері теж пошкоджені, а лише потім через задні. Їм це не поручило, знаєте, і вони пішли із задньої сторони, там ще одні двері є. Саме з тильної сторони злодіям вдалося зайти до храму, а вже там поцупити гроші близько 3-4 тисяч гривень. Ризи були порозкидані, були Пресвята Діва була, була статуетка, і все, ми свідків бачили. Зранку вівторок, 28 лютого, парафіяни виявили крадіжку. Одразу викликали поліцію. Правоохоронні органи побачили, що дійсно ті двоє. Потім поступила інформація, що ще й в Кічарелах, що є присілком, де є православний храм. Так само цієї ночі, приблизно в такій порі, співставили час, що спочатку тут були, потім там ті дві особи. І по даних тої камери, яка була там біля магазину, як виходити вже з храму, вони ж там уже йдуть навіть без капішонів. Тут не люди. Бо то все вкрали ту пожертву, яку ми здали, для того, щоб молилися за померлі душі. Ну, то нам шкода. Але лишили записки, ми і так будемо молитися. Наразі триває слідство, однак в його інтересах хуцька поліція відмовилася від коментарів. Крадіжка з чужого майна карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або ж позбавленням волі на срок до 3 років.